Це Євген Смириковський, 7-річний ужгородець, що презентує рідне місто і Закарпаття на різноманітних конкурсах краси, показах моди, обкладинках глянців та модних журналів як українських, так і міжнародних. Ось його візитівка. Мене звати Женя Смириковський, мені 6 років, навчаюся я в 2 класі, живу в Ужгороді, займаюся баскетболом, плаванням і я модель. Дитина року з таким званням «Зірковий закарпатець» саме повернувся зі столиці разом зі своїм батьком – Євгеном Смириковським-старшим, якому дісталося звання «Тато року». Я розказую візитку і… Ми виходили, перший виход був український, а другий нам давали костюми, а третій був гангстер, і четвертий ми виходили на нагородження, і нас нагородили. Много дівчат, а я один хлопчик. Круто. А це Євген Смириковський-старший, батько зіркового хлопчика, за сумісництвом лікар-хірург. Син – це у мене такий моторчик, який стимулює мене не лінуватися, і ми двоє прогресуємо. Добиваємося нових і нових досягнень, вершин, публічності, запрошень на різні канали, на прямі ефіри. Ну, я завжди кажу, що я тато зіркового сина. Взагалі, Женя молодець. Я ним дуже пишаюся, тому що за такий короткий час, як Женя займається моделінгом, він досяг фантастичних вершин. Після дитячих вистав Женя вдома або в садочку відтворював сценічні образи акторів, залучав батька, дітей і вихователей. Так помітили акторський талант у хлопчика. А ось із цього фото із першої фотосесії 3 роки тому стартувала модельна кар'єра Євгена. Спочатку фотомодель, потім зірка подіуму, а згодом і участь у різних конкурсах. Тільки з десяток за останній рік. Багато хто стадається перед камерою. А я ні. Чуть-чуть переживаю виходити на сцені. Ну, та бо якщо чуть-чуть переживаю, якщо я щось зроблю неправильно. З нами є репетитор, і він має, знає, скільки виходів, і він нас радить, і ми виходимо. Він нас репетирує. Годинник, поїздка в Арабські Емірати, в Париж і в Болгарію. Звісно, досвід. Такі найцінніші подарунки, крім численних дипломів, за 3 роки модельної кар'єри у Євгена. Проте головне – емоції і захоплення справою. 2-й рік підряд він входить в енциклопедію талановитих діток України, де він є і обличчям обкладинки. Він отримав 2 тижні тому, ми були в Києві, це була фешн-вечірка престижна, де в 35 номінаціях нагороджували успішних людей. В номінації «Дитина року» Женя отримав відзнаку. Останнім досягненням минулий тиждень перемога в 15-му міжнародному модельному конкурсі, де він отримав сертифікат за гран-прі. Під час пандемії, коли більшість заходів перейшли в онлайн-формат, родині довелося перелаштуватися, освоїти навички зйомок, монтажу, постановки кадрів тощо. Що найбільше вразило журі, потім мені вже розказували, це коронний танець Жені в супермаркеті, де ми купляли його любимі вкусняшки. Він каже: «Тату, я станцюю тут в супермаркеті». Кажу: «Ну, попробуй». І він бере, танцює танець, який навчився танцювати сам. Це в нього є любимі 2 блогери-танцівники. Де він в тік-току дивиться їхні нові танці, повторює їхні рухи і в відповідності змоделював свій танець. Вийшло круто. Євгенко молодший каже, коли виросте, буде лікарем, як тато і моделлю. А поки навчання в 2-му класі, захоплення баскетболом і, звісно, підготовка разом до наступного конкурсу.